Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, і сьогодні ми будемо проходити Міражі Омегі. І в даному випадку це буде квест «Стихії вогню». І я розповім, якими командами краще всього це проходити. І це підійде відео як для початківців, так і для гравців середнього рівня. Ну а також ми розберемо розходку і так далі. А ми починаємо. Так, і поки я буду мучатися з проходженням героями трьох зірок, я розповім вам, що до чого, кого треба брати і яку розходку використовувати. Отже, багато хто ведеться на баф, який йде на квесті. В даному випадку це баф на героїв стихії вогню. Що він дає? Він дає всім героям вогню плюс 50% до атаки, ну а також 20% контри. Чесно кажучи, на мою думку, іти на стихії вогню героями вогню, ну, це бредова ідея, чесно кажучи. Поясню чому. У вас немає ніякої переваги, окрім бафа. Боси постійно крадуть ваші бафи. Тобто, ви розумієте, ви виходите на хвилю з босами, які, якщо використають свій особливий навик, просто заберуть у вас як контру, так і баф на атаку. І вам ще буде важче це все пробивати. А що робити тим гравцям, у яких немає, ну, у яких є тільки стандартні герої, навіть не знаю. У стандартних героїв стихії вогню немає диспелерів. І це буде реальна проблема. Тобто ви пройдете 4 хвилі, вийдете на 5-ту, і боси просто вас знищать. Вони заберуть баф атаки, баф контри. Тому краще використовувати трохи інших героїв і інші стихії. Які саме, я зараз розповім. Тут все просто. Ви ж розумієте, гра побудована на тому, що у кожної стихії є антистихія. І якщо ви хочете проходити на ізі квест там, де є тільки герої вогню, однозначно потрібно брати антистихію. І це герої льоду. Друзі, це герої льоду. На даному відео ви бачите, як це все я проходжу героями трьох зірок синього кольору. І я його пройшов. Так, було нелегко, це було не з першої спроби, але все можливо. У любого середнього гравця вже обов'язково є там декілька п'ятірок і четвірок, і проходження, ну, зовсім на ізі. А що робити початківцям? Ну, тут або використовувати героїв трьох зірок. Звісно, потрібно мати певний набір героїв, тому що регулярними героями трьох зірок це буде дуже важко пройти. Але, як підказує практика, квест відкривається не одразу всім початківцям, а трошки пізніше. І вже на цей час у вас має бути, ну, деякі четвірки, а то і п'ятірки. Звісно, є і мінус. І може не бути каміння на полі. Тоді нам знадобиться розходка, щоб підтримувати нашу команду. Але якщо ви вийдете на босів з підготовленим полем, зарядженими героями, ви їх вб'єте і все пройдете. І не буде ніяких проблем. Дуже багато помилок роблять тоді, коли там вважають, що можна це пройти веселкою. Так, звісно, можливо, але потрібно дуже імбові герої. А як у нас їх немає, то що робити? Так, тільки монокольор. Це просто ефективна стратегія, яка приносить свої плоди. Ще дуже класний варіант – це відіграти через контру. Тобто, беремо двох контратакерів і трьох хілів. Це трошки довше буде, чим монокольором, але теж дуже-дуже ефективно. Як підказує практика, боси самі будуть вбиватися об вас. Обов'язково не забуваємо брати якогось диспелера, тому що боси крадуть всі ефекти, які висять на нас. І за це треба пам'ятати. Обов'язково. Боси вкрали, ви задіспелили, і продовжуємо заряджати їх, і щоб вони вбивалися об контру. Для комфортного проходження треба пам'ятати єдине, що зрізи, стихійні зрізи броні, вони не працюють. Також ми не можемо заблокувати ману, забрати там особливий навик і тому подібне, але ж зріз мани, він працює, друзі. І це дуже великий плюс. Також круто підходять герої, які заганяють в оверхп.
За 4 хвилі або за 3 ви можете розігнати героя в ОВРХП і комфортно проходити босів, не боячись, що вони з ульти положать вашу команду. Також круто зарулюють бафери атаки. Це просто нереальні герої, які рулять на даному івенті. Про них ми теж не забуваємо. Ну і залишається нам сказати трошки про розходку. Тут теж все просто. Все залежить від ваших героїв і вашої команди. Якщо ваша команда дуже хіла, як хіле, ну там є багато героїв, які просто можуть померти від тичок ботів та босів. Обов'язково беремо сувіїв, воскресіння, манку, стяги черепахи, стріли. Але стріли не працюють. Бойову розходку я тут зовсім не розглядав. Треба брати все, що допоможе команді дійти до босів і пережити їх. Тому вибираємо з того, що в нас є. Чесно кажучи, можна використовувати саму найдешевшу розходку. І пройти це все діло, не витрачаючи те, що ви копили місяцями, днями, роками. І якщо після перегляду цього відео вам здається, що це дуже важко, обов'язково напишіть мені, скинете мені ваших героїв, і я обов'язково допоможу вам проходити даний івент. На цьому в мене все, друзі. Не забуваємо ставити вподобайку, писати комент і підписуватись на канал. Далі буде. Всім пока!